Чернівцях відбулася духовна подія світового масштабу. Щоб продемонструвати свою дружбу та підтримку миру в Україні, до нашого міста прибула делегація релігійних лідерів найвищого рангу та їхніх повноважних представників. Зокрема, в зустрічі, яка відбулася в Чернівецькому обласному музично-драматичному театрі, взяли участь представники Вселенського патріарха Варфоломея та Папи Римського Франциска, архієпископ Кентерберійський, знані імами та рабини. Вони висловили слова втіхи, дружби та надії буковинцям, а також переселенцям, які тут перебувають. Окрім того, усім присутнім зачитали листа з благословенням народу України, який передав понтифік. Більше про цю подію дивіться в наступних випусках новин.